Вітаю усіх, хто до нас приєднався. З новинами у студії працює Марія Котенко. Поблизу села Білокриниця Кременецького району від учора горять поклади торфу, повідомив новинам оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Пожежа почалась учора близько 12-ї години. Її гасили 11 пожежників. Там загорілись поклади торфу на території 3 гектарів у 2 місцях. Зараз продовжують гасити пожежу та з'ясовують причини, каже Ярослав Скалецький. За добу в області швидку викликали 366 разів. Госпіталізували 95 осіб. По місту було 162 виклики. До лікувальних закладів доправили 52 особи, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, цієї ночі у місті надзвичайних ситуацій не було. У Тернополі вперше відзначили День Хорватії. До обласного центру приїхали майже 50 гостей з цієї країни. Це підприємці, викладачі університетів, представники об'єднаних територіальних громад і музичні колективи. У центральній міській бібліотеці еколог Міят Барішіч-Ружіч провів тренінг для дітей. Дидактичні ігри з вторсировиною, а в центрі міста біля пам'ятника Іванові Франку виступив мистецький колектив «Невіяна». Більше про відзначення Дня Хорватії в обласному центрі розповість Соломія Струс. О 13-й годині гості з Хорватії приїхали до Тернопільського національного технічного університету. Організатор заходу, голова громадської організації українсько-хорватської співпраці «Біла Хорватія», розповідає технічний університет, партнер їхньої організації. Хорватія вже, не знаю, 7-8 років є у Євросоюзу, і у нас досить розвита країна, можемо так сказати. Ви нас щось можете вчити, ми вас можемо щось вчити, але найголовніше робити спільні проєкти. Тому і сьогодні робимо цей круглий стіл, що йдеться про функціональну співпрацю. У технічному університеті відбувається круглий стіл. Бізнесмени та представники об'єднаних територіальних громад розповідають про свій досвід. Професор Задарського університету, що в Хорватії, Анте Бралич підготував лекцію про війну в Хорватії та Україні. Для порівняльного аналізу, каже, використовував інформацію з хорватських і українських медіа. Є багато таких співставлень. Це мене підштовхнуло до написання такої роботи. Особливо мене підштовхнуло те, що в українських медіа часто згадувалось хорватське вирішення воєнного конфлікту. Друга локація форуму – Тернопільська центральна бібліотека. Тут відбувається майстер-клас «Дидактичні ігри з вторсировиною». Його проводить професор педагогіки, еколог Міят Барішич-Ружиць. Ці іграшки розвивальні. З їх допомогою можна вивчати математику і вчитися читати. Тут біле молоко, тут істо молоко. Тут було молоко, тут теж було молоко. Це човен, перший, другий, третій поверх. Це от радар. Тут запитання. Дитина покрутить радар і стрілка покаже, на яке запитання треба відповісти. Яке питання дитині треба відповісти. Так. Професор розповідає учасникам тренінгу, що іграшки можна виготовляти з матеріалів, за які не потрібно платити. Це коробки з молока, фантики з цукерок, бляшанки. Юлія Терес – студентка. Каже, прийшла в читальний зал, натрапила на майстер-клас і вирішила взяти участь. Дуже сподобалося, весело, дуже багато різного нового. І знаю, як зробити іграшки і не забруднювати навколишнє середовище. Дуже цікаво, багато нового дізналися, можна гратися і вивчати природу, математику і різні науки. В Україну Міят приїхав з дружиною. А я сам українка. Я сама українка, маю українські корені. Мій чоловік приїхав в Україну, щоб показати свій проект. А я приїхала подивитися, де мої корені. О 17:30 в центрі міста біля пам'ятника Івану Франку мистецький колектив з Хорватії виконував традиційні хорватські танці та пісні. Наш колектив називається «Невіяна» з острова Пашман в Хорватії. Ми представляємо традиційні пісні і танці цього острова та регіону. Пашмана і Далмації. Подивитися на виступ зупинилася тернополянка Ганна Лизун.
Я як почула, що тут співає, я дуже люблю музику. І мене так тут удивило, що тут багато старших жінок, і вони такі справжні, такі артисти, так гарно співають, танцюють особливо. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопіль – друге місто в Україні, де провели Дні Хорватії у Львові. Такі дні провели вже шостий рік поспіль. Вони тривали з 20 по 22 вересня. Об 11 годині стартує футбольний турнір серед священиків Української греко-католицької церкви на футбольних стадіонах Тернопільського економічного університету. Сотня священиків зі всієї України змагатимуться за кубок імені блаженного священика Омеляна Ковча, повідомив отець Олег Харишин. Священик Української греко-католицької церкви капелан Омелян Ковч народився 20 серпня 1884 року у селі Космач Івано-Франківської області. У 1912 році працював місіонером серед українців-католиків у Югославії. Помер 25 березня 1944 року у німецькому концтаборі Майданек. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.